Вітаю в ефірі телеканалу Репортер Студія. З вами Крістіна Черновалова. І сьогодні ми поговоримо про телемедицину. До нашої студії завітав проректор з медичної роботи міжнародного гуманітарного університету, професор та доктор медичних наук В'ячеслав Полясний. Вітаю вас! Добрий день! Отож, пандемія змінила життя усіх. Кожного внесла корективи до усіх сфер життєдіяльності і медицина не виняток. Наприклад, в Іспанії існує ось такий проект Лікарня без стін. Тобто лікарі дистанційно підтримують зв'язок з своїми пацієнтами. Чи є у нас в Україні якісь аналогічні проекти? Так, да, дійсно, пандемія внесла дуже багато змін в наше життя і дуже багато звичок, які були завжди такі припсутні для наших людей. Це бажання піти особисто поспілкуватися з лікарем, щоб був якийсь фізичний контакт, щоб були схиста. Якась аура там, спілкування з ним в кабінеті, все, все вона сьогодні трошки змінилася. Десь три роки тому назад я був один із ініціаторів і активних, і Одеська область перша була презентована тоді на рівні держави щодо розвитку телемедицини в Одеській області. От, і Ми почали будувати систему телемедичного супроводу жителів. В першу чергу це стосувалося жителів віддалених районів, де вони мали обмежені можливості доступу до якісної медичної допомоги. Тоді було дуже багато скепсісу з цього приводу. Казали, от, консультація по телебаченню та інше. Але зараз пандемія і зараз практично всі сімейні лікарі. Надають консультації там по телефону, і я в тому числі, коли з, з мої знайомі друзі там дзвонять, і це ввійшло в, в таку вже звичку. От, і це нормально. І сьогодні не обов'язково вступати в прямий фізичний контакт з лікарем при багатьох патологічних станах. Це в першу чергу стосується хронічних захворювань, і все де просто достатньо м, м, оцінити дані. Досліджень інструментальних, лабораторних, але це повинні бути якісні такі заключення і захищені заключення. От для цього і потрібна телемедицина. В Одеській області створений центр телемедичний центр, який знаходиться обласне на території на базі обласної клінічної лікарні, який сьогодні вже надає в тому чи іншому обсязі телемедичне консультування жителям в першу чергу віддалених районів. От сьогодні є дуже багато, але цього теж недостатньо, бо телемедицина це просто спілкування лікаря з е пацієнтом на відстані да, за допомогою електронних гаджетів. Це В першу чергу це своєчасне оперативне отримання медичної інформації, це телеметрія. Так, сьогодні є дуже багато пристроїв так називаємо медичних гаджетів, які ми всі якими ми всі е е використовуємо. Це може бути реалізовано як і в годинниках, так і якісь інші там види, які можна фіксувати до організму, які можуть в режимі реального часу або відстроково передавати медичні дані десь на відстань. І лікар експертного класу може оцінити ці дані, і надати фідбек, і надати зворотній зв'язок пацієнту і надати йому консультацію. Це є правильна телемедицина. Які є види телемедичних послуг у нас в Україні або ж взагалі по всьому світу? А, ну, є е, телеконференція, телеконсультація, і є телеметрія, тобто передача медичних даних. Да? Для передачі медичних даних повинні відповідні при, прилади, це такі компактні прилади, які е, безпосередньо знаходяться у пацієнта. І які за допомогою сучасних технологій, інтернету передаються дані в якийсь один єдиний телемедичний центр, де здійснюється його аналіз, розшифровка і надання рекомендацій щодо подальшої маршрутізації цієї людини до того чи іншого спеціалісту. Це значно здешевлює надання медичної допомоги взагалі. І це, на мій погляд, дуже такі прогресивне рішення. Я бачив, як це реалізовано. І В Канаді, там і в Сполучених Штатах, і в Прибалтійських наших державах, особливо ті, які знаходяться на островах, там живуть люди, і це працює. І у нас для цього є сформована ціла програма. Була за підтримки Світового банку розроблена, але на жаль, вона не має зараз такого продовження. І сьогодні безумовно такі речі знаходяться в тренді. Безумовно, вони обмежують можливості наших поліклінік там. Стаціонарних якихось відділень, бо багато пацієнтів будуть користуватися послугами без прямого контакту. З одного боку, це дуже, під час таких інфекційних епідемій, пандемій це дуже важливо, це знизує ризик там, зараження нас під час спілкування в коридорах цих закладів. У народі є таке припущення, що консультація на відстані, а уж тим паче через екран. Це все не має сенсу і взагалі навіщо? Як ви це прокоментуєте? Ну, це було актуально, мабуть, десь ще рік тому. Сьогодні у кожного лікаря телефон червоний від дзвінків і дзвонять, як правило, не колеги, а дзвонять, як правило, люди, які потребують якоїсь додаткової медичної інформації. Uh -huh. Сьогодні є дуже багато, і я бачу, як це розвивалось минулого року. Додатків до мобіль, мобільних додатків телефонів, які забезпечують якраз зв'язок пошук... допомагають пошук онлайн пацієнтам лікаря. І наша університетська клініка теж має такий сервіс. Ну, ми його реалізуємо там через додаток до QE, який дозволяє записатися на прийом до наших лікарів в університетську клініку да, отримати консультацію. Ми також працюємо з віддалими нашими районами. У нас є деякі села, з якими ми формуємо телемедичний зв'язок, що дає можливість там отримати якісну медичну консультацію від професорського викладацького составу нашої клініки. Чи потрібна буде додаткова підготовка лікарів, які будуть готові перейти та відмовитись, наприклад, від офлайн формату офлайн консультації до онлайн режиму? Так, безумовно. Ну, По-перше, це потрібно бути якісне володіння персональним комп'ютером і робота в відповідних медичних інформаційних системах, які формують ці електронні записи. От, І консультація може бути мати декілька варіантів. Ну, Перший варіант це коли ми, як пацієнти, замовляємо консультацію у лікаря дистанційно. Для цього лікарю потрібно відповідно якогось алгоритму надати певні медичні дані від пацієнта отримати. Так, Це не просто в мене голова болить, і лікар, що мені робити? Ні, йому потрібно тоді мати доступ до лабораторних даних, можливо, це комп'ютерна томографія, МРТ чи інше. Так? От. Він це все повинен мати можливість оцінити і надати йому консультацію і отримати за це якусь там мотивацію, за те, що він провів цю консультацію. Для цього повинні на закладавчому рівні відпрацьовані бути відповідні певні моменти його оплати, його роботи. Або пацієнт може Делегувати своєму лікарю, сімейному, наприклад, да, провести консультацію по його медичним даним у іншого спеціаліста більш вищого рівня. І тоді консультація здійснюється між лікарем і лікарем. Тобто такі варіанти: або пацієнт-лікар, або лікар-лікар. Той то відноситься до телемедичної консультації. Це може бути е, або в режимі реального часу, або це може бути просто в е, надання відповіді, що у вас такі-такі проблеми, і вам потрібно е, робити то-то, то-то, то-то. Які сфери медицини ніколи не зможуть перейти до е, онлайн режиму онлайн такого дистанційного? Е, всі невідкладні стани, які виникають. Е, Медицині несуть загрозу життю та здоров'ю людини, вони не можуть безумовно бути реалізовані. Там дійсно потрібна 100% присутність медичного працівника. Це, це в першу чергу хірургія, нейрохірургія та інше. Так, от е, також є дуже багато хронічних захворювань, які е, е, потребують первинного контакту з лікарем або знаходження в стаціонарі для того, щоб поставити первинний діагноз. Да, що потім дасть можливість фактично супроводжувати і коригувати його в дистанційному режимі. Але первинний такий буде. Тобто, це не значить, що вся медицина там закривається і всі пішли там віртуальний простір. Такого не буде. Але деякі сфери ми можемо абсолютно спокійно передати це на віртуальний рівень. Ну, наприклад, да, ми можемо. Носити нас там носити на себе маленький пристрій, там, наприклад, да, там, от, ну, холтерські дослідження, да, яке досліджує там добовий моніторинг сердечного ритму. І, і для цього, щоб ці, ці дані не обов'язково, потрібно передавати з рук руки лікарі. Да, вони можуть фіксуватись десь дистанційно, там в якомусь там цілодобовому пункті, да, і він у разі виникнення якоїсь кризової ситуації автоматично може організувати там екстреної медичної допомоги. До речі, такий проект був в Одеській області певний час, але на жаль, він не реалізувався. От і швидка медична допомога, не дочекуюсь виклику на 103, бачу, що там вже є кризова ситуація, може там сформувати виклик самостійно і виїхати на адресу для того, щоб своєчасно надати медичну допомогу. Це дуже важливо, коли є ризики такої раптової смерті. І це, на мій погляд, Може бути одним із пріоритетів розвитку медицини в регіональному рівні. Чи зможуть і чи всі люди приймуть такі зміни у медицині? Я думаю, що ну, нове покоління, так, ну, це стосується різних вікових поколінь. Да? Я думаю, що мілінали та і більш молоді покоління вони вже готові до цього. І у нас дуже похилого віку. Теж поступово наскільки вони швидко е, е, навчаться там і, і отримують комфорт від користування медичними приладами, смартфонами. Вони вже теж будуть готові до такої роботи. Дякую вам. Я нагадаю, сьогодні ми говорили про телемедицину та як вона змінює образ традиційного лікаря. Сьогодні в нашій студії був В'ячеслав Полясний, проректор з медичної роботи міжнародного гуманітарного університету. У студії була Крістіна Черновалова. До нових ефірів та гарного вам вечора. Спасибо вам огромное. Да, получилось.